Вже другий тиждень відвідує заняття у школі материнства Анна Свірська. Жінка прийшла сюди на 35-му тижні вагітності і жалкує, що не зробила це швидше. На жаль, раніше не могла відвідувати, тому що ходила на роботу, і тільки з'явилась вільна хвилинка, відразу записалась сюди на курси. Відвідую з задоволенням, не пропускаю заняття. Фактично дуже дивуюсь тим жінкам, які десь ігнорують або з якихось причин вважають, що вони достатньо освічені. Причому стикалися з такими дівчатами, які народжують вперше, але все ж таки не хочуть відвідувати заняття, десь знайомитись з жінками, які також перебувають в такому прекрасному стані. Анна Свірська у забобони не вірить, тому радо ділиться з нами секретом, що сім'я чекає хлопчика. Багато інформації, що стосується вагітності, зараз можна знайти в інтернеті. Та це найбільша помилка, вважає жінка. Все, що приходить до нас від бабусь, від мам, від свекрух, від знайомих, на сьогоднішній день воно не завжди відповідає дійсності, тому правильно отримати саме правильну інформацію, саме потрібну тобі, яка йде в ногу з часом, скажімо так, і вже відповідно її засвоїти і використати на практиці. Школа материнства функціонує вже 5-й рік. Щодня сюди приходять вагітні, аби поспілкуватись із фахівцями, послухати мудрі поради, переглянути корисне відео, а також почути досвід інших жінок, які очікують малюка. З вагітними працюють різні фахівці. Зокрема, лікар-акушер-гінеколог готує жінок безпосередньо до пологів. Навчаю жінок технікам дихання, знову ж таки, позиції, які вони можуть обирати, щоб правильно себе вести і почувати більш комфортніше під час пологів. І також у нас є окремі лекції по партнерських пологах, підготовка партнерів до пологів, тобто які позиції вони можуть, в яких позиціях вони можуть допомогти жінці більш комфортніше себе почувати, зручніше, коли і як вони можуть зробити якийсь масаж. Вони повинні знати також різні стани, які можуть бути жінкою, як вони можуть допомогти в тих станах. Дуже часто у жінок виникає післяпологова депресія. І спіткати вона може кожну породіллю. Її причин безліч, кажуть лікарі. Жінка не так собі очікувала пологи, що будуть. От вона собі ідеально намалювала, що в неї буде така картинка, що вона з болю впорається, що вона буде молодець, і все буде дуже чудово. Дитинка може народитись не тої статі, не так зовнішність, дуже часто зовнішність діток, які новонароджені є. Та є не такою, як ангелики з полотен Боттичеллі, вони такі трошечки, не зовсім, красиві, можна сказати. І мама також може навіть таким фактом бути розчарована. Не кожна жінка. Також дуже часто жінка загострює свою увагу на реакції чоловіка щодо народження дитини, як він це сприймає, наскільки він цьому радіє. Психологічна підготовка вагітної до пологів. Як подолати біль? Як доглядати за малюком від перших днів життя? Ці питання та багато інших розглядають у школі материнства під час лекцій. У різний час їх проводять щодня. А відвідують заняття жінки, починаючи з 22-го тижня вагітності.